вітання вам, друзі, у нашому ефірі. Це проект «Політика UA», де ми традиційно обговорюємо найактуальніші теми для нашої країни. І ось місцеві вибори, які вже відбулися, це саме про це. А також обговоримо опитування Володимира Зеленського, а також як буде працювати парламент вже після 25 жовтня. Разом із нами на зв'язку народний депутат України, представник фракції «Слуга народу» Олексій Мовчан. Пане Олексію, вітаю. Вітаю. Пане Олексію, наразі триваючий підрахунок голосів, офіційні результати мають бути оголошені не пізніше, ніж 6 листопада. Окрім та вже за даними екзит-полу, можна уявити більш-менш таку картину, яка є наразі. І от для вас, як для представника фракції «Слуга народу», ці результати виборів, вони очікувані або ви розчаровані? Неочікувані. Я не розчарований, але засмучений великою мірою через те, що результат не виправдав наших очікувань. Тобто ми бачили, що симпатиків партії «Слуга народу» і команди президента набагато більше. І соціології показували, що ми на перших позиціях серед усіх партій, перша позиція виборця. Але, на жаль, через низьку явку, через ковід, ми отримали такий результат. Тобто електорат, частина електорату «Слуги народу», вона найбільша серед усіх, але вона найменш дисциплінована за багатьох причин. Ну, по-перше, тому що партія молода. Тому що не встигли розбудувати якісну регіональну мережу. Да? Тобто ми, по суті, формували команди протягом останнього року, але при цьому і формували їх і під час вже безпосередньо перед початком кампанії. Тобто, тому власне, мобілізація нашого великого електорату не відбулася. Причому відбулася мобілізація наших конкурентів. Тобто або ті партії, де регулярно там, з року в рік вони працюють із своїми осередками. Да? Ці осередки вже не першу каденцію при владі. Відбувається чергування. Да? Тобто ці осередки часто показали результат непоганий. От, ну, краще, ніж у них був по соціології. Тому, власне, цей результат не є відображенням того, що ми там погані, да, або що нас вже народ не любить, не поважає. От. А це, власне, просто свідчення того, що партійні осередки на місцях необхідно вибудовувати, необхідно працювати з людьми. Зараз ми цим вже будемо починати займатися одразу після виборів. При цьому я особисто вважаю, що не можна загубити тих людей, ті прекрасні кадри, яких ми залучили на виборчу кампанію, які були нашими кандидатами. Тобто неправильно забувати про людей після виборів, як це часто роблять і інші партії. Да? Тобто зараз необхідно включитися, постійно працювати з людьми, тому що ці люди здебільшого вони вірять в зміни, якісні зміни для України, для своїх громад. Тому тепер вони будуть працювати разом із тими депутатами, да, які зайшли в Раду, тими головами ОТГ. І власне, вибудовувати якісну політику від «Слуги народу» на місцях. Угу. Тому як це, на виборах життя не закінчується. От, політичне життя в громадах точно не закінчиться. Тобто ми будемо цей процес штовхати, розвивати людей і показувати результат. Ну, якщо порівнювати кредит довіри на президентських та парламентських виборах і зараз на місцевих, то різниця, м'яко кажучи, чимала. От ви сказали, що, зокрема, причиною цьому є низька явка через пандемію або через те, що був вихідний, тобто причин багато. Однак, пане Олексію, скажіть, чи будете ви проводити всередині своєї фракції, партії якусь роботу над помилками? Ви кажете, що потрібно посилювати місцеві осередки. Яким чином? Ну, зрозуміло, що ми будемо проводити, будемо розвивати їх. Да? Тобто
Я не можу говорити про всю країну, тому що в кожній області своя ситуація. Наприклад, захід і схід – це історія, коли там просто низька підтримка у «Слуги народу». От. Тобто у них і по соціології не було великих цифр. Так? У випадку, наприклад, базових територій, типу Центральної України, Південної України, там історія інша, да? Тобто там питання якраз про мобілізацію, тому що по базових областях ми були першими. Тобто, от я, наприклад, представляю Полтавщину, Кременчуцький район. Ми регулярно робили соціологічні заміри, і «Слуга народу» мав там типу 22-23%. Ну, за тиждень, останній замір був за тиждень до виборів. Тобто, яка ситуація от наразі за підрахунком голосів? Наразі це в Кременчуцькому районі там в середньому 13, 14, 15, отака історія. Тобто сильно відрізняється від того, що очікував. От саме тому, що там часто електорат «Слуги народу», він там, ну, це молодь, да, молодь не так завзято ходить на вибори, як люди поважного віку. Да, тому ще раз, да, до помилок і роботи над ними обов'язково будуть висновки, але це вже питання в кожній області, що робити, да, куди рухатися, яку риторику регіональну потрібно обрати і як її комунікувати, і який план дій пропонувати українцям, жителям окремої конкретної області. От, тому, власне, да, але дивіться, ще раз по тому, що кажуть, що там у нас впала підтримка порівняно із парламентськими, це нормально. Тобто у будь-якої влади вона підтримка падає після того, як вони стають владою. Але при цьому підтримка от тим же соціологічним дослідженням, да, якби не ковід, у нас вона би все одно залишалася би високою. Тобто в середньому там в Україні було б 20%. І власне це досить такий високий показник. От, я думаю, що коли ми вже дихаємося цієї проблеми, як пандемія, да, і, там, до середини наступного року, то ми будемо робити нові соціологічні дослідження і бачити, що підтримка «Слуги народу» висока. Тобто це така аномалія більше. Ну, більше, мабуть, через те, що вибори, пандемію, це по всьому світу, по суті, буде низька явка. І зараз в багатьох країнах саме цей фактор буде вирішувати майбутнє демократії. Незабаром вибори в США. От, ну, власне. А можливо, що на вибір українців вплинуло те, що вони сподівалися, знаєте, коли президент йшов на вибори, було дуже багато анонсовано гучних якихось заяв з приводу топ-корупціонерів, там, скорочення кількості депутатів, запровадження всеукраїнського референдуму. Тобто і ці очікування не здійснилися. Ну, дивіться, якісь очікування не здійснилися. Якісь процеси виконання. Тобто, давайте чесно, пообіцяли багато, коли ми йшли на вибори. Сказали, знімемо депутатську недоторканність, землю там відкриємо, ринок, гральний бізнес і багато чого іншого. Будемо там, приберемо правки Лозового і так далі, дамо можливість Лушкіна НАБУ. І багато чого іншого. Відповідальність за незаконне збагачення. Ми це зробили. Це зробили ми, ніхто інший. Да? Тобто це зробила монобільшість. Сказати, що ми не виконуємо обіцянки, я би так не говорив. Тому що депутатську недоторканність обіцяли всі, кому не лінь, але ми це зробили. І коли опозиція каже, що це фейкове зняття депутатської недоторканності, ну подивіться на нашого депутата, да, ви кажете про посадки так само, почали з себе, да, у нас є один кейс депутата від «Слуги народу», у якого немає недоторканності, зараз ще, тобто, там, чекають на рішення, на вирок суду, от, але, ну, тобто, це питання часу, а не питання того, що ми неправильно зняли. Ми все правильно зняли, зняття депутатської недоторканності працює, як ніколи раніше. Да? Не треба чекати голосування більшості в залі, як це було раніше, складно. От, і так далі. То, що людям хотілося би посадок, там, ну, я часто чую від наших виборців, коли
спілкуюся з людьми в окрузі, кажуть, там, чого ви того Порошенка не посадили. Ну, це питання так само часу, і це не так просто. Да? Ми не живемо в сталінському СРСР, коли людей там без суду і слідства садять, там розстрілюють і так далі. Може, комусь би так і хотілося, але ми цивілізована європейська країна, в якій працює слідство, в якій працюють суди. Звичайно, можна там задавати питання щодо їх ефективності, але правоохоронні органи працюють. Якщо буде доведено, що той чи інший політик, там президент, екс-президент і так далі в чомусь винні, то звичайно будуть вироки. Mm-hmm. От тому, ну, може хотілося б, але треба мати терпіння, тому що ми живемо все-таки в правовій державі, і ми таку будуємо. Ми не можемо собі дозволити там силовими якимись методами, тиском на людей, залякуванням вирішувати ті чи інші проблеми для того, щоб отримати електоральні бонуси. Зрозуміло, Олексію, у період передвиборчої кампанії багато політологів та й народних депутатів, експертів казало про те, що цьогорічні місцеві вибори стануть лакмусом, який проявить справжню картину політичних вподобань в країні. І казали про те, що вже були такі прогнози, що партія «Слуга народу» набере небагато голосів, і це буде поштовхом для перезапуску парламенту. От скажіть, будь ласка, чи з такими результатами дійсно є ймовірність того, що буде перезавантажена Верховна Рада? Ну, я маю сумніви щодо Верховної Ради. Дивіться, можна говорити про те, що але подивіться, що відбувається зараз в 208-му окрузі на позачергових парламентських на Чернігівщині. Там перемагає, як я бачу на зараз, це наш кандидат від «Слуги народу» по мажоритарці, як минулого року. Просто не такі цифри, як минулого року. У нього зараз 32%. У мене, наприклад, було 43% виборців. Слухайте, ну, через рік роботи парламенту мати 32, при тому, що минулого року «Слуга народу» там не виграла. Там був представник покійний Давиденко із групи «Довіра». От. Тобто це титульний округ «Довіри», в якому зараз перемагає «Слуга народу». Чи це показник? Я думаю, що це показник. Тому от є проблема із ковідом, да, є проблема із... І це між іншим, це ж разом із низькою явкою у них такий результат. Тобто, якби явка була вище, то ну, у нього, у кандидата від «Слуги народу» було б там 40-45. Знову, бачите, таке, коли людина обирається до парламенту, в неї і більше рейтинг. Коли людина обирається до місцевої ради, явка зовсім інша. Ну, так, зрозуміло. Що відбувається зараз на 208-му окрузі, це можна транслювати на майбутнє парламенту. Тобто, ну, є проблеми із місцевими командами. Да? Ну, там, десь, може, ми не допрацювали. І вони не віджалися так, як мали би віджатися. От. Але ну, як очевидно, проблем з парламентом немає. Тобто, якщо можуть бути розпуск або переформатування може бути тоді, коли більшість не буде працювати, тобто там щось станеться. Да? Наразі це ще нічого не сталося. От. І як ми розуміємо, то там перспективи роботи монобільшості, в принципі, більшості, навіть якщо відвалися частина депутатів за різних причин. Тобто про це говорять часто, і у нас бувають дискусії всередині. От. Все одно більшість буде, є велика кількість, ну, можливо навіть коаліція, але ну, навряд чи розпуск. Угу. Стосовно опитування від нашого президента Володимира Зеленського, от за даними, більшість українців ствердно відповіли на 4 запитання. Це стосовно довічного ув'язнення для топ-корупціонерів, легалізації медичного канабісу, застосування Будапештського меморандуму, а також скорочення народних депутатів до
300. І от лідер партії Олександр Корнієнко заявив, що саме з цього питання стосовно скорочення кількості депутатів Верховна Рада і буде розпочинати, але вже ймовірно з наступного року, адже наразі першочерговим є бюджетний процес. Пане Олексію, взагалі як ви ставитесь до такої ініціативи стосовно скорочення? Якщо в плані от популізму, що це така ідея, так, скоротити депутатський корпус, це добре. Однак на практиці це якось вплине на ефективність чи неефективність роботи Верховної Ради? Особисто я вважаю, що це не потрібний захід. Ну, тобто, він навряд чи принципово змінить українські політики. Навпаки, буде більша концентрація влади в одних руках, і якщо там умовно і відбувається вплив на меншу, тобто вплинути на меншу кількість народних депутатів легше, ніж на більшу кількість. Mm-hmm. Я не вважаю, що це захід, який потрібно там зараз впроваджувати, але в принципі, якщо є на це запит, то запит у суспільстві, да, там умовно немає довіри до народних депутатів, то і люди вважають, що це може допомогти. Ну, чому ні? Да? Тобто немає часто кореляції від кількості депутатів в парламенті національному із їх результативністю. Тобто є маленькі парламенти, нормально працюють, є великі парламенти, нормально працюють або навпаки. Тому якби немає єдиного правильного рецепту. Це питання там коштів, які витрачаються. Найбільше, що мене хвилює в цьому питанні, це представництво. Тобто, наскільки ми зможемо вільнити потреби на виборців на територіях. Да? Тому що от я, наприклад, там спілкуюся із людьми, ну це важко вже із тією кількістю виборців, яка є. Тобто, якщо люди до тебе добігають із різних там кутків, чи в Фейсбуці пишуть там, чи на особисті прийоми приходять, то це шматок роботи немалий. Да? Тобто, якщо зараз півтора рази ми збільшимо кількість виборців на одного представника в парламенті, то можна загнутися в округах. От. Тому ну, якби я вважаю, що чи можемо ми пожертвувати виборцями, теж питання. Да? Наприклад, можна було би сказати, що от ми там збільшуємо вам фінансування на помічників, і коли ти розбудовуєш правильну мережу людей, які спілкуються із виборцями, тоді тобі простіше. Наприклад, зараз там фінансування ну, не так багато, щоб покрити весь округ. Плюс там є помічники в Києві. От, якщо в півтора рази округ збільшується, ну територія, де треба робити приймальні, то тоді важче. Да? Тобто, але це буде коштувати дорожче. Тому. Зрозуміло вас. Олексію, ага. Верховна Рада до місцевих виборів пішла на карантин, так званий, тобто на дистанційну роботу, працювала в округах із виборцями. І от вже наразі ви маєте зібратися, народні депутати, у сесійній залі, зокрема для розгляду проекту бюджету, який відклався. От скажіть, які ще у вас будуть законодавчі ініціативи розглянуті найближчим часом у сесійній залі? Чи щось вам відомо про це? Якщо чесно, не знаю. От. Тобто є питання бюджету, яке очікували ще 20-го числа. От. На жаль, навіть не уявляю, про що буде стояти першочерговим сьогодні. От. Ну, точніше, з наступного тижня. Але є велика кількість відкладених питань, які необхідно прийняти. Там із того, що в мене на моїй пам'яті закон про внутрішній водний транспорт чекає другого читання, закон про локалізацію. Це те, що це з економічного. Да? Окремий блок законів про народовладдя, про там, референдум і так далі. Це так само планувалося розпочати розгляд цих питань в цій сесії, да, в четвертій. Тобто до нового року. Тобто ви плануєте встигнути, розглянути та навіть за можливості ухвалити законопроект про народовладдя вже до кінця цього року? Я не впевнений, що ми закінчимо розглядати, але почати мали би. От. Але питання, дивіться, тут питання в тому, що у нас люди хворіють. Да? Тобто
Дуже важко працювати парламенту от в цей період, тому що депутати вони такі ж самі, да, такі самі люди, як і всі, і вони так само хворіють, і вони так само заражаються на коронавірус. Тому чи буде вистачати там голосів? Наприклад, на останньому пленарному засіданні у нас було із депутатів «Слуги народу» було, здається, 10 чи 12 людей, у яких був ковід. Тобто плюс-мінус. Да? Тобто саме 10, ну, грубо кажучи, 10 людей були відсутніми через те, що вони захворіли. От. Як будемо працювати з наступного тижня? І як люди, як їх імунітет і так далі? Да? Ну, важко сказати. Зрозуміло. Ставимо три крапки. Олексій, дякую вам за включення. Будемо спостерігати разом із вами. Олексій Мовчан, народний депутат України, представник фракції «Слуга народу» у парламенті, був з нами на зв'язку скайпом. Вам дякую за увагу. Залишайтеся з нами, аби бути у курсі усіх політичних подій. До зустрічі у наступних ефірах.